Перший навчальний день після тижневих весняних канікул. Урок всесвітньої історії у дев'ятикласників однієї шкіл обласного центру. Відмінниця Катя Кисіль зізнається, після перерви навчатися завжди важко. Звичайно, важко, тому що ти вже відпочила, вже далі ще хочеться ще більше цих канікул, але все рівно вживайся в цей процес і намагаєшся включити свій мозок, що потрібно далі працювати. Лягаєш спати пізніше на канікулах, а тут потрібно спати раніше і вже якось так, приходиш в школу сонна, але так намагаєшся, щоб включитися. Розслаблятися немає коли. У школярів розпочалася відповідальна пора. За 2 місяці випускники здаватимуть державну підсумкову атестацію. На річне оцінювання вона не впливає, але слід сказати, що і для 9-х, і для 11-х класів проводиться відповідно, виводиться середній бал свідоцтва і атестату. І тут державна підсумкова атестація також входить до суми всіх предметів і потім ділиться на кількість цих предметів. Тому, відповідно, і в 9-му, і в 11-му класі державна підсумкова атестація впливає на середній бал свідоцтва або атестату. Державну підсумкову атестацію четверокласники складатимуть із математики, української мови і літератури та читання. Дев'ятикласники – з української мови, математики і предмету на вибір педагогічної ради. Одинадцятикласники – математики, предмету на вибір та української мови у вигляді ЗНО. Цього року специфічне зовнішнє незалежне оцінювання, тому що всі випускники 11 класів здають ЗНО з української мови і літератури, яке буде їм зараховано як державна підсумкова атестація. А всі інші предмети зовнішнього незалежного оцінювання випускники вибирають ті, які їм необхідні для вступу в вищі навчальні заклади. Завдання державної підсумкової атестації цього року складатимуть вчителі у школах. Раніше їх розробляли у профільному міністерстві і можна було придбати у вільному доступі. Це зовсім незалежно від Міністерства освіти і завдання, якщо були готові і ще до них відповіді, це не така була вже якісна підготовка щодо державної підсумкової атестації і знання дітей. Тому більше вимогливіше ставиться. Завдання будуть невідомі учням, які будуть готувати вчителі. Вони будуть підготовлені завчасно. І тільки в час проведення державної підсумкової атестації вони будуть доводитися до відома учням. Останній шкільний дзвінок цього року припадає на останні дні весни. Тим, хто навчається за 5-денним навчальним графіком, він пролунає 29 травня. Для решти школярів – 30 травня. Юрій Курочка, Володимир Паламар, Подільська панорама. З самого ранку на